DDT. Крок назад і на тебе. Сюди. Тут буде трудно. Треба так, щоб центром дали на нього. Окей, тягніться до двох плечей. Навіть як одна рука вас вже узяла, то все одно другу беріть. Бо то така умова підтримується. Тобі, бачите, руку ставте так, щоб не дотягнувся. Він сюди тягнеться, а не сюди. Повертаю. Два, чотири, ви чотири він. Гублюйте центр, рухайтесь. І себе краще не забудемо центр. Також рівно. Бо він втрачає рівновагу через те, що ми виводимо. Він може десь так буде, а нам треба старатися тримати себе рівним.
тарілка на дорі. Виводимо сюди, а тепер треба так скоро переходити сюди, щоб він не встигав йти до гори. Або практично думати, ну, думку така, щоб рука робила повний круг. Думаю, помало достатньо. Так, щоб не дати встати. Це починає його нахиляти, це продовжує. Тепер ви встигнете все одно з другою рукою не спішити. А першою рукою точно ж треба спішити. А тоді цю візьмете. Перше, поїхати, я думаю, що це не буде.